Вітаю вас! Як завжди у цій порі в ефірі телеканалу НТК програма «Формула здоров'я». Здоров'я – найцінніший скарб людини. Хворобу набагато простіше попередити, ніж потім лікувати. Тому сподіваюся, що програма «Формула здоров'я» стане вам у пригоді. Сьогодні в програмі поговоримо про еластографію. Еластографія – це сучасний метод діагностики, ефективний та безпечний. Використовують для дослідження пухлин, визначення, доброякісні вони чи злоякісні. Нещодавно ми отримали апарат експертного класу Toshiba Aplio 500, який дає змогу, дає нам таку можливість проводити ультразвукову соноеластографію. Чим ця методика обстеження відрізняється від попередньої традиційної ультразвукової діагностики? Відрізняється вона тим, що при звичайному ультразвуковому обстеженні ми можемо отримати таку інформацію, яка в основному є біометричні параметри досліджуваного органа чи тканини. Це його розміри, його величину, цілісність органа, однорідність структури, наявність якихось вузлових утворень в даному органі. Дана ж методика – це є новітня технологія, яка допомагає оцінити ще одну властивість тканин, притаманну тканинам – це еластичність тканин. Ще з часів Гіппократа, коли основними методами діагностики були, звичайно, перкусія, аскультація і пальпація, що стосувалося органів черевної порожнини, було зрозуміло, що кожен орган має свою притаманну йому еластичність, в залежності від того, здоровий це орган, чи цей орган уражений якимось запальним процесом, чи це є доброякісний якийсь процес у утворі. І ті тканини, які були уражені злоякісним процесом, мали меншу еластичність, тобто були більш жорсткими. І, власне, ця властивість тканин покладена в основу даної методики. Відомо, що кожна тканина реагує на зовнішній вплив по-різному, в залежності від її еластичності або жорсткості. Більш м'які тканини легше стискаються, деформуються і, відповідно, випрямляються зовсім інакше, ніж ведуть себе в даному випадку щільні утвори. Еластографія є новим методом діагностики, але завдяки своїм технічним та функціональним особливостям широко застосовується фахівцями при діагностиці різних захворювань. Еластографія є двох видів – компресійна та сувної хвилі. Є два види еластографії – це компресійна еластографія і еластографія сувної хвилі. Ці дві методики є у нашому апараті. І, в принципі, вони мають свої переваги при обстеженні різних тканин. Я зупинюся на еластографії сувної хвилі. Ця еластографія, цей метод діагностики більше придатний для обстеження паренхіматозних органів, як, наприклад, печінка, може бути обстежена селезінка, яєчка, простата. Еластографія дуже важлива в плані обстеження захворювань печінки, тому що на даний момент велика кількість людей, чи за даними ВООЗ, близько 30% популяції населення Землі мають хронічні захворювання печінки. Хронічні захворювання печінки включають в себе різні захворювання різної етіології, але які супроводжуються ушкодженням паренхіми і так само проявляються зміною маркерів печінкових проб, що свідчить про функцію печінки. Також встановлено, що близько 2 мільярди населення хворіють дифузними захворюваннями печінки. З них 1 мільярд – це ті, що вже перехворіли гепатитами вірусної етіології. І близько 1 мільярд, які хворі на даний час. З них 600 мільйонів – це хворі вірусним гепатитом С, 300 мільйонів – вірусним гепатитом Б і 100 мільйонів – цирозом печінки. Якщо стосовно України, то по статистиці на 2021 рік в Україні нараховується близько 1 мільйон 300 тисяч хворих вірусним гепатитом Б
і 600 тисяч хворих вірусним гепатитом С. І проблема в тому, що багато з цих людей не знають навіть про існування даного захворювання у себе, а це є люди працездатного віку. І тоді, коли дана патологія не буде вчасно продіагностована і вчасно розпочати лікування, звичайно, воно загрожує подальшим ускладненням перебігу даного захворювання, а саме виникненням фіброзу з майбутньою трансформацією в цироз або і виникненням так званої гепатоцелюлярної карциноми. Обстеження проводиться за допомогою ультразвукового обладнання та спеціальних датчиків. На монітор лікарю виводиться еластограма, де різними кольорами позначається щільність тканин. Для обстеження печінки ми, як правило, використовуємо метод еластографії сувної хвилі. Його суть заключається в тому, що ультразвуковий датчик випромінює, генерує промінь, який доходить до тканини, яку ми обстежуємо. У цій тканині він уже індукує виникнення сувних хвиль, які розповсюджуються в горизонтальному напрямку. І зворотня інформація, потрапляючи в апарат, обробляється, і вже автоматично ми отримуємо інформацію не тільки у якісному зображенні, тобто в кольоровому картуванні на екрані. А кольорове картування що означає? Є шкала кольорів, у кожному апараті, звичайно, вона по-різному налаштована. І, допустимо, більш м'які еластичні тканини забарвлюються синім кольором, як у нас, і більш жорсткі – червоним кольором. І, відповідно, це є якісна оцінка еластичності тканини, і ще є кількісна оцінка, абсолютні цифри, які визначаються в кілопаскалях або в метрах в секунду. Так само ми отримуємо інформацію вже після того, як робимо заміри. Але що ще важливо, що це обстеження проводиться в реальному часі. На екрані ми маємо зображення сірошкальне у Б-режимі і маємо кольорове зображення. Апарат має так само таке програмне забезпечення, що він нам показує уже, наприклад, на правій стороні екрану ці лінії. Вони нам говорять, чи правильно спрямований ультразвуковий промінь, який розповсюджується в тканину. Чим рівніші лінії, значить, ми можемо судити про те, що ми проводимо правильне обстеження і можемо говорити за достовірність отриманих результатів. На цьому знімку навіть по кольоровому спектру ми можемо вже говорити, що в даному, якщо тільки якісну оцінку, що в даній тканині ніяких фіброзних змін немає. Якщо ми хочемо точніше виразити еластичність або жорсткість, фактично ми визначаємо жорсткість органу, а саме, що нас цікавить, чи немає там фіброзних змін. Тому ми робимо уже кількісне обстеження. Кількісне обстеження – це вже треба сісти за апарат, і тут так само є у нас, проводимо заміри в цьому напрямку, і вже нам тут рапорт і дає нам зображення у кілопаскалях. І таким чином ми можемо діагностувати виникнення фіброзу на ранніх стадіях. А чим раніше виявлено фіброз, тим можна швидше розпочати необхідне противірусне лікування. Також ми можемо слідкувати за перебігом захворювання. Ну, але це йде мова не тільки про вірусні гепатити, йде мова про можливе виникнення фіброзу і у хворих із стеатогепатитами. Які ж переваги еластографії? Неінвазивність дослідження, безболісність, мінімальний час орієнтовно 15 хвилин, висока точність даних і одразу готовий результат. Звичайно, обстеження безболісне, звичайно, проводиться як традиційне ультразвукове обстеження, тільки не кожен апарат має таку можливість провести визначення еластометрії і еластографії. Є ще, звичайно, але воно більше стосується компресійної еластографії, є контроль якості обстеження. В даному випадку в сумній хвилі це рівність лінії. При компресійній еластографії є вікно достовірності результатів. Там Юлія Васильівна вже розкаже про цей метод компресійної еластографії. Отже, компресійна еластографія – це є метод, який є важливий для лікарів для того, щоб ми могли запідозрити якийсь патологічний процес у органах і тканинах. Компресійна еластографія в основному використовується для дообстеження молочних залоз, для дообстеження щитовидної залози. Що це таке? Це метод, який базується на тому, що є компресія на тканини. Компресія полягає в тому, що кожна тканина має свою еластичність і жорсткість.
за допомогою датчика і руки лікаря, який з певною силою натискає на тканини, відповідно відображається цей натиск на зображенні еластографа, і ми бачимо у якісному зображенні колір цього утвору. В залежності від того, який це утвір, чи щільний, чи не щільний, ми можемо на шкалі, яка у нас є soft і hard, порівняти, чи він є патологічний, чи він не патологічний. Також за допомогою еластографії ми можемо напівкількісно охарактеризувати цей утвір. Що це означає? Що у кілопаскалях або в метрах на секунду ми можемо виміряти жорсткість цієї тканини. Для кожної тканини і для кожного утвору є своя шкала жорсткості. Відповідно до цього, по цих шкалах ми можемо ставити діагноз чи запідозрити якийсь патологічний утвір. Що важливо, щоб хворі, як при звичайному ультразвуковому обстеженні, за 4-6 годин не вживали їжі, не було фізичного якогось навантаження. Що може давати хибно-позитивні результати при обстеженні? Це активність процесу. Якщо є активний процес, допустимо, вірусний гепатит, є загострення хронічного процесу, можуть бути хибно-позитивні результати, які підвищувати показники жорсткості. Це так само має місце при застійній серцевій недостатності, при підвищенні ваги тіла, при обструктивних холестазах. От такі якісь можуть бути обмеження, на це треба вважати. І, в принципі, тоді, коли є активний процес, бажано не назначати лікарям обстеження еластографії, тому що показники можуть бути хибно-позитивними. Завдяки високій точності, неінвазивності еластографія часто є альтернативою біопсії. Метод еластографії демонструє високу діагностичну цінність. Це не означає, що еластографія повністю замінила біопсію, однак суттєво полегшило життя пацієнтам. Не всі утвори підлягають еластографії. Для чого еластографія? Для того, щоб ми чітко віддиференціювали межу між біопсією і спостереженням за даним утвором. У проведенні еластографії є свої особливості, а це особливо це шкала якості проведення цього методу. У даному випадку це є таке віконечко, воно є рожеве і жовтим забарвленням показується якість проведення дослідження. Це віконечко жовте не має виходити за рожеве. І на декомпресії, особливо це є декомпресія, це нижчі ізолінії, ми маємо охарактеризовувати цей вузлик. На даному зображенні вузлик якраз є добрий, який не підлягає еластографії. Чому? Тому що він є колоїдний, рідинний. Рідинні утворі не є інформативні для даного методу. Нас цікавить фіброзна тканина, щільна тканина. Що ми можемо бачити? Коли людина хоче обстежити певний утвір, ми маємо їй пояснити, чи це потрібно еластографію провести, чи не потрібно. За допомогою цього методу ми можемо сказати, ми спостерігаємо за вашим утвором, чи скерувати на біопсію даного утвору. Щитовидна залоза, утвори в щитовидній залозі ми порівнюємо з здоровою тканиною щитовидної залози. Якщо утвір є на рівні, наприклад, до 2 см, значить ми порівнюємо здоровою тканиною на цьому самому рівні – 2 см. В залежності від того, наскільки жорсткий утвір, щільніший, не еластичніший, ми будемо говорити про підозру на патогенність цього вузла. Щодо молочної залози, так само є класифікація міжнародна, яка в Україні мало використовується, вона називається BRADS. Це є класифікація на патогенність утвору. Ми говоримо про утвір, про його локалізацію, про його контури, про його ехоструктуру. І третя стадія цієї класифікації, ми можемо там запідозрити патологічний процес або спостереження. Коли є Б-режим ультразвукового обстеження, це важко лікарю зробити. Саме тоді ми використовуємо еластографію. В залежності від того, якісного чи кількісної чи якісної характеристики, ми будемо говорити, ми дивимося за цим утвором, чи ми його відправляємо на біопсію. І в залежності від того, вже лікар буде вибирати техніку лікування.
Також є такі утвори, які підлягають консервативному лікуванню. Після того, якщо буде той утвір пролікований, ми також можемо говорити, чи це лікування принесло ефект, чи не принесло. В лікувально-діагностичному центрі VivaMed за допомогою еластографії проводяться обстеження щитоподібної залози, молочних залоз, печінки для визначення степені фіброзу. Можна сказати, що настала ера еластографії можливого. Все, що ми можемо обстежити цим методом, ми обстежуємо. І два види еластографії, і компресійна, і сувна, мають дуже широкий спектр обстеження. Це обстеження печінка, селезінка, простата, це обстеження молочних залоз, обстеження щитовидної залози, лімфатичні вузли. Все, що нас цікавить, для того, щоб ми якось могли хоча б віддиференціювати доброякісний процес від злоякісного. Я ж бажаю вам бути завжди здоровими. При перших ознаках будь-якого захворювання звертайтесь до фахівця. Не займайтесь самолікуванням. Побачимось на телеканалі НТК. Не хворійте.